Привіт усім! З вами дизайнер інтер'єру Вігула Сергій. Сьогодні хочу вас ознайомити з екостилем у дизайн інтер'єру. Починаючи від мебелі, завершуючи загалом від всієї концепції екофілософії. Так як у всьому світі екостиль є топовим напрямком інтер'єру. Починаючи з ось такого стола, ми бачимо колорит, одразу ми бачимо надзвичайно правильно використані текстурні елементи, формат деревини, одразу відчувається саме стиль. Знову ж таки, ми бачимо, що саме ідея є ключовим елементом у будь-якому стилі інтер'єру, включно з екостилем. Екостиль надзвичайно влучно використовує саме текстуру, відповідно кільця розрізу деревини, текстури, відтіночки різноманітні, поєднання текстур, елементи з сучками, як поєднуються саме текстури деревини між собою, легенькі відтінки. Ми бачимо, що в екостилі мінімально втручаються саме в матеріал. Є ось такого типу, як ансамбль з крісел. Надзвичайно стильно виглядає, коли плавні форми і чітко видно таку глибоку структуру деревини. Одразу поєднується елемент з інтер'єром і дає чітке розуміння еко-стилю. З вами був дизайн інтер'єру. Вігула Сергій. До зустрічі!